Якби не підтримка Росії терористів на сході України, то ДНР і ЛНР скоро б настав кінець. Про це заявив Олександр Лукашенко на прес-конференції для представників російських ЗМІ у Мінську. В те, що Кремль хоче приєднати Східну Україну до Росії, білоруський президент не вірить. Каже, там іще і з Кримом набідуються. Лукашенко наголосив на тому, що вогонь на Донбасі необхідно припинити якомога швидше. Бойові дії і гибель людей на востокі України повинні бути прекращені окончательно і безповоротно. Ми і так уже осложнили отношения с Украиной до невозможного. И если уже люди не просто элиты Украины, а даже суперэлиты, которые очень хорошо относятся к России, к нам и зависимы от России и от нас, говорят о том, что мы испортили отношения с украинским народом, с украинским государством навсегда –